Скло молодого політика – це проєкт Міжнародного республіканського інституту, який почався вже 5-6 років тому. Ми прийшли до розуміння, що багато молодих людей дуже цікавляться політикою, але, на жаль, самі політичні партії не мають подібних освітних програм саме для молодих людей, які хочуть долучитися до політики. І наш інститут вирішив розробити подібну програму. В Одесі, власне, мені випала честь допомагати цій школі відбутися як такій. Ключова задача, яка сьогодні постала перед нашою командою, це навчити молодих, амбітних одеситів та одеситок тим речам, які, на нашу думку, будуть допомагати їм в їхній громадській і, можливо, навіть політичній діяльності. В Одесі ми працюємо з групою, яка складається з 22 студентів. Це представники різних навчальних закладів. Власне, в нашій програмі враховано те, що цим слухачам необхідно дізнатися принципово нові речі, про які, можливо, їм не будуть розповідати в їхніх навчальних закладах. Мова йде і про проєктний менеджмент, мова йде і про публічні виступи і зв'язки з громадськістю. Мова йде про те, яким чином треба себе позиціонувати в соціальних мережах. Ми з колегами намагаємося дати нашим слухачам той пакет знань, які, на нашу думку, є максимально корисними, цікавими і, певно, ексклюзивними. Ну, ви знаєте, чим ми будемо займатися впродовж сьогоднішнього і завтрашнього дня тут, у цій аудиторії? Ми не читаємо занудні лекції, ми не проводимо перевірку домашнього завдання в суворій формі, ми не ставимо відмітки, не приймаємо заліки. Ми працюємо так, щоб це було цікаво, щоб у всіх, хто є учасниками цього навчання, було відчуття повної залученості до процесу і було розуміння того, чому вони тут. Цей проєкт є особливим в тому, що він поєднує в собі і теоретичні заняття, і практичні заняття. На кожен тренінг ми запрошуємо наших тренерів, які є практичні експерти в своїх областях. Ми хотіли, аби наші слухачі мали конкретні зустрічі в форматі сесія питання-відповіді з представниками локальної влади, з представниками місцевого самоврядування, Верховної Ради, до речі, України в тому числі. І мені здається, це було корисним, до речі, не тільки для нашої молодої аудиторії, а ще й для тих, хто приходив до нас. Тому що вони теж трішечки приземлялися, як на мене, і для них це теж були якісь підказки щодо того, куди треба рухатися і що треба робити. І я бачу, що немає бар'єру, є хороший діалог, є дуже круті питання, є повага, але є і чітке розуміння, що ось ця людина, яка прийшла до нас, вона має чути нас, і ми точно знаємо, що ми до цієї людини можемо йти своїми запитами. Ось сюди я приїхав на моноколесі. Насправді Одеса не дуже зручне місто там для велосипедів і моноколес. Мені б хотілося, щоб воно було зручним, таким як там Копенгаген чи Амстердам, чи там майже будь-яке місто Європи вже зараз. Ну, насправді запитання дуже дорослі, дуже правильні. Мені сподобалось, що молоді люди думають не про парадну і яму біля дому, а про глобальні речі, про розвиток міста, і це дуже добре. Я надію, що з нашим містом все буде добре. Так, друзі, увага, увага, всі прочитали? Так. Ніхто нікому не розказав? Ні. Також ми стежимо за тим, щоб наша аудиторія не втомлювалася. Ми намагаємося їхній день робити цікавим і вводимо в навчання ще такі моменти, які є класичними для неформальної освіти. Мова йде про енерджайзери. Такий підхід, як на мене, він досить здорово відрізняє нас від класичної системи освіти. Крім Одеси, ця програма також відбувається в місті Дніпро і також в невеличкому місті Ніжин Чернігівської області. Наш інститут завжди дуже ретельно підходить до набору учасників. У нас є онлайн-анкетування, також у нас створений комітет по відбору. Ми спілкуємося з усіма учасниками і відбираємо 20 осіб для участі в цій школі. І в результаті ми маємо дуже класну команду, які розуміють, навіщо вони прийшли до цієї школи, навіщо вони прийшли для цього навчання, і працюють дуже класно, як одна єдина класна команда. Вони зараз у мене за спиною працюють над своїми проєктами, над своїми ідеями. Відбувається якісна зміна, і вона полягає в тому, що на наших очах формуються команди, які готові здійснювати зміни. Хочуть писати проекти, вони знають тепер, де шукати підтримку, вони знають, як працювати з депутатами. Цей приклад, він має показати іншим громадам, насправді, куди потрібно звертати увагу місцевій владі.
Я думаю, що вони наша сила, вони будуть голосувати, вони хочуть голосувати розумно. Чим більше такої молоді буде ставати, тим кращим буде вибір для всієї країни. Осмислений вибір, він буде давати нам якісне життя. Завдання наступне. Зараз по колу в групі по одній фразі читаєте. І після того, як всі прочитають, на аркуші паперу, який маєте, маркером, повним реченням потрібно виписати, в чому проблема. Моя мотивація була дуже проста. Мені хотілося дізнатися чогось нового, та щоб покращити свої знання. Як я помітила, що тут не всі хочуть бути політиками, але, незважаючи на це, ми всі маємо мету одну – це розвиток нашої країни. І незважаючи на те, хто буде де працювати, або вчителем, або науковцем, або урбаністом, або будівельником, все одно вони хочуть зробити цю країну краще. Чесно кажучи, я в значній мірі здивований тому, що студенти мають не тільки прогресивні погляди, але дуже чітко можуть сформулювати свою думку, мають яскраве бачення конкретних проблем в Одесі і в регіоні. І найголовніше, вони мають бачення те, як ці проблеми можуть бути вирішені, звісно, із залученням серйозних експертів і груп зацікавлених сторін, в тому числі тих, хто покликаний відповідати за вирішення проблем екологічних, соціальних, економічних. Україна дуже велика країна. Міжнародний республіканський інститут не може зробити подібну школу в кожному місті, якби нам хотілося цього. Я би хотів, щоб більше різних інституцій робило подібні програми. Ми готові поділитися навчальними планами, ми готові поділитися інформацію щодо тренерів, які працюють в нашій програмі, учбовими планами, матеріалами, які в нас є. Україна має рухатися, не зупинятися під час війни. І дуже важливо, щоб саме молоді політики приходили до влади. Вони розуміють краще, що потрібно молодим людям, як змінити країну, як країні швидше рухатися до Європи, до європейських стандартів. І саме це те, що ми даємо молодим людям в цій програмі. Ось ці кейси, ці практики, які ми маємо і в Одесі, і в Ніжині, і в Дніпрі, вони можуть бути кейсом, який можна було би відтворювати у себе в громадах. В умовах, коли все дуже складно, коли постійно є небезпека, мені здається, що ось такий майданчик, він надає можливість ось цій енергії десь в конструктивному ключі бути використано. І результатами, класними, як на мене, є те, що по завершенню цих сесій у цих людей дуже часто залишаються зв'язки, формальні і неформальні. У нас є група випускників в Фейсбуці, це більше 300 осіб, які пройшли навчання по цій програмі. Ми підтримуємо з ними зв'язок і ми бачимо результати навчання в цій програмі. В нас є випускники, які стали депутатами районних рад, депутатами місцевих рад. Є навіть випускники, які балотувалися до Верховної Ради. Міжнародний республіканський інститут створив цю програму для того, щоб більше молодих людей цікавилися політикою, ставали професійними політиками, працювали і змінювали країну, змінювали свої громади. Я би хотіла, щоб у нашої молоді з'являлося більше можливостей до навчання і щоб було більше можливостей у громадських організацій, у платформ реалізовувати запити від молоді. Тобто, щоб відбувся такий, знаєте, формат, який на постійній основі давав би можливість одним говорити «ми би хотіли», а іншим відповідати «так, ми це можемо». Я бачу в неформальній освіті, я бачу в тих пропозиціях, до речі, які надає і Міжнародний республіканський інститут, той самий соціальний ліфт, який наразі ще не сформований у держави як такої. Ось ця пропозиція – навчатися і зростати, і ставати лідером. Це є якраз те, що сьогодні дозволить сформувати ось той новий шар еліти, яка буде нести зміни в нашій країні.